Вітаю! Передача «Маю право» до вашої уваги. І сьогодні у вас, шановні телеглядачі, буде нагода більше дізнатися про діяльність відділу державної реєстрації актів цивільного стану громадян Головного територіального управління юстиції у Вінницькій області. Про функції, які виконує відділ, та послуги, які можуть отримати громадяни, розкаже начальник відділу Альона Єфіменко. Вона сьогодні у нас в студії. Я вас вітаю! Отже, які, власне, функції виконує відділ і з чим ми прийшли в 2018 рік? Вітаю всіх. Що в першу чергу я хочу зазначити? Обласним відділом державної реєстрації актів цивільного стану Вінницької області проведені підсумки роботи органів державної реєстрації актів цивільного стану за 2017 рік. І виходячи з підсумків, слід зазначити, що 2017 рік для нас був досить складний, дивлячись на ті пілотні проекти, які запроваджувалися, які вже були. Проте він виявився досить продуктивним. Слід зазначити, що в Вінницькій області державну реєстрацію актів цивільного стану проводять як 32 відділи державної реєстрації, так і 621 виконавчий комітет сільських, селищних та міських рад. Виконавчі комітети в межах своїх повноважень проводять державну реєстрацію народження, державну реєстрацію смерті та шлюб. От якщо аналізувати, зокрема, весь 2017 рік, то органами державної реєстрації актів цивільного стану по Вінницькій області зареєстровано 14 231 народження, 24 666 смертей, 9527 шлюбів, 1275 розірвань шлюбів і 739 змін імені. Слід також зазначити, що в нас тільки в місті Вінниці, одному лише відділі і, зокрема, в самому місті, в нас народження переважає, реєстрація народжень переважає над державною реєстрацією смертей. Це, зокрема, у 2017 році в нас було зареєстровано 4733 народження і 3659 смертей. Решту відділів реєструють? Так, показники дуже погані, скажімо так, в більшості переважає в нас смертність над реєстрацією народження. Я далі такі показники розповім, і скільки і в який вони мають процентне відношення. Якщо ж аналізувати, скільки в нас державних реєстрацій актів цивільного стану припадає на виконавчі комітети, а скільки на відділи, то в 2017 році в нас виконавчими комітетами сільських, селищних, міських рад зареєстровано народжень 3953, смертей 15526 і шлюбів 2611. Тобто виконавчі комітети смерті реєструють в більшій мірі, а народження і шлюби в нас припадають в основному на реєстрацію у відділах державної реєстрації. Обласним відділом також було в нас проведено такий певний статистичний аналіз з приводу державних реєстрацій, і ми взяли 10 років і проаналізували, як змінюють показники на протязі 10 років у Вінницькій області щодо державних реєстрацій актів цивільного стану. Так, зокрема, з 2007 року до 2017-го в нас зареєстровано народжень, можна сказати, що більш такими продуктивними роками, які були за даний період, коли було зареєстровано найбільша кількість народжень, це був 2008 рік, 2009, 2011 і 2012 роки. Тоді було зареєстровано більше 18 тисяч народжень. А от після 2012 року в нас в державній реєстрації народжень пішов спад, і на сьогодні за 2017 рік ми маємо тільки 14 тисяч зареєстрованих народжень. Тобто всі останні 5 років йде постійно зменшення народжень? Так, постійно зменшення народжуваності. Було 17, потім 16, потім в 2016 році було 15 тисяч, і вже в 2017 році маємо 14 тисяч там з маленьким хвостиком. От. Така трошки невтішна статистика, так?
Щодо державної реєстрації смертей, нас дуже спостерігаються в межах цих 10 років певні свої такі тенденції. Якщо в 2007 році у нас було зареєстровано, був такий пік 29 428 смертей у Вінницькій області, то поступово ця кількість до 2017 року вона зменшилась. І в 2017-му ми маємо 24 066 зареєстрованих смертей, але показник все рівно достатньо є високий. І я, порахувавши процентне відношення по Вінницькій області за 2017 рік, скільки в нас зареєстровано народжень і скільки відповідно в нас зареєстровано смертей, це становить 59%. Дуже. Дуже невтішно. Дуже невтішно. Статистика. Ну. А щодо весіль, реєстрації шлюбів? А тепер переходимо до реєстрації шлюбів. Тут теж є, спостерігається от така доволі цікава статистика і доволі цікаві такі показники. Тому що от на протязі 10 років ми маємо три високосних роки. Так, це був 2008, це був 2012 і це був 2016 рік. І рік перед цим у нас завжди спостерігається от підвищення реєстрації, державної реєстрації шлюбів. Інші роки йде просто от така більш середня, стабільна, середня от десь приблизно ситуація. І от, наприклад, 2007 році 14 991, а у високосний рік 11 тисяч тільки зареєстровано відповідно. Так само в 2011 році 12 тисяч, майже 13, а в 12-му 9. Тобто забобони мають свою силу. Ну, як спостерігаємо із даної статистики, то дійсно є у нас така тенденція. Коли прослідковувати вікову категорію осіб, які вступили в шлюб, тут теж є певні середні показники по області. І це, зокрема, у 2017 році для чоловіків середній вік, коли вони вступили в шлюб, це було 20-33 роки, а для жінок це було 20-30 років. Крім того, для осіб, які розлучаються, ми теж рахували середню вікову категорію. Для чоловіків це є вік від 30 до 40 років, а для жінок це є вік від 25 до 35 років. А до речі, щодо розлучень, певний період така була також невтішна статистика і достатньо великий відсоток, мені здається, навіть більше ніж 50 по Україні припадало розлучень. В Вінницькій області ця ситуація така ж, як загальноукраїнська, чи все ж таки якісь інші тенденції? Ну, я от назвала в 17-му році, що в нас зареєстровано 1275 розлучень, але ми не можемо говорити, тому що це така, ну, цифра, ну, як досить, порівнюючи з шлюбами, це якби мало актових записів складено. Проте в нас з 27 липня 2010 року рішення суду про розірвання шлюбу є остаточним. І вже не звертаються громадяни до відділу, вони припиняють шлюб в суді. Я просто, на жаль, не взяла статистику, яка... Але це говорить... достатньо великий відсоток, іде це через шлюб. Через суд, так? Да. Там, де є діти, обов'язково через суд, і вони вже обов'язково не входять в цю статистику. Обов'язково, вони просто в цю статистику не ходять. Це ті рішення, які за взаємною згодою без дітей в актові записи складені, коли громадяни звертались до відділів, які не мають неповнолітніх дітей, або це ще ті, які до винесення рішення суду до 2010 року, до 27 липня. Оце тільки ті війшли в ці цифри. А взагалі процент розлучень він досить суттєвий, високий. Так. Якщо повернутися до народжень, то ми провели теж аналіз, кого народилося в нас в 2017 році більше, хлопчиків чи дівчаток, і можемо сказати, що хлопчиків народилось в нас більше. Набагато. Їх народилось 7293 реєстрації народжень зареєстровано хлопчиків і 6879 зареєстровано дівчаток. Ну, не дуже така велика різниця, але вона, спостерігається. Та, вона спостерігається. Крім того, слід зазначити, що в Вінницькій області в нас протягом 2017 року батьки своїм діткам присвоювали різні імена. Ну, але саме більш такими найпоширенішими іменами для дівчаток батьки вибирали це ім'я Анастасія, Анна, Марія, Соломія і Софія. Це були в 2017 році такі імена. Для хлопчиків це був Артем, Владислав, Богдан, Дмитро,
Максим і Олександр. В принципі, такі звичні для нас. Звичні, так. Да. Ну, є, звичайно, батьки, які хочуть присвоїти своїй дитині більш незвичне, більш рідко вживане ім'я. І такі були в нас у 2017 році. Зокрема, дівчаток називали Нурлана, Аліпія, Нух, Юстина, Євлалія, Ніана, Росіна. От такі досить, ну, не, дійсно, такі, да, дуже рідкісні імена, мені здається, що для нас. Більшість, да, навіть жодного разу я особисто і не чула. Ну і хлопчики, відповідно, це Роял, Еней, Тігран, і Авіс, Нільс, Серафім і Тадей. Ну, цікаві, так. Да, цікаві імена, ну, для кого з батьків вже хто що. В будь-якому випадку, але кожне ім'я має принести кожній дитині якісь успіхи і щастя, тому що все рівно, коли батьки нарікають дітей тим чи іншим іменем, щось вони вже мають на меті, і вже це ім'я щось несе, і переконані, що тільки добро і позитив. Так, і хотілося перейти ще до зміни імені. Так як спочатку я хотіла би, звичайно, визначити, що включає в себе саме ім'я фізичної особи. Відповідно до Цивільного кодексу України, ім'я фізичної особи включає в себе прізвище, власне ім'я і по батькові. І в нас є певний перелік осіб, є певні громадяни, які просто бажають собі змінити прізвище, ім'я, по батькові, на жаль, нас зараз не змінюється тепер. В 2017 році в нас було зареєстровано 739 змін імені. Зокрема, якщо прослідковувати це по роках, то в 16-му році було доволі багато, 1230, а в всіх інших роках там була десь приблизно однакова цифра. Серед якої категорії населення більше спостерігається зміна імені? Так? Це в основному є певний відсоток жінок, які при розлученні спочатку залишилися на своєму шлюбному прізвищі, а потім в силу якихось певних обставин вони вирішили повернутися до свого дошлюбного прізвища. Звичайно, все це робиться через зміну імені. Крім того, є певний відсоток серед молодих людей, які вперше отримують паспорти. Теж бажання змінити своє прізвище, чи малозвучне, чи в силу якихось інших певних обставин, вони теж хочуть собі змінити своє прізвище чи власне ім'я. В 2017 році в нас в даному питанні були деякі, ну, невеликі такі проблеми, так як в законодавстві пройшло ряд змін. Зміни ці набули законної сили 14 липня 2017 року, в чому вони полягали. До цього часу особи, яким виповнили 16 років і які мали отримати паспорт, мали право на протязі місяця віддати від дня народження, на протязі місяця мали право взяти просто свідоцтво про народження, звернутися до відділу державної реєстрації актів цивільного стану і зареєструвати зміну, подати заяву на зміну імені, відповідно змінити там прізвище чи власне ім'я. На сьогоднішній день відбулися зміни і обов'язково необхідний паспорт. Тому спочатку, от, коли тільки вступило нове законодавство, у нас були деякі проблеми, тому що вертали до міграційної служби, щоб отримали спочатку паспорт, а лише тут потім… Процедура дещо ускладнилася? Да, ну, це в зв'язку з тим, що стали зараз з 14 років отримання паспортів, угу. І це в зв'язку з тим от набули чинності нові зміни і в нашому законодавстві. Тому що змінити самостійно ім'я до 14 років дитина не може, так? З 14 років може тільки за згодою батьків. А з 16 років може вже самостійно. Але в будь-якому випадку паспорт, да, має бути, має вже наявний обов'язково. І в 14 років, і в 16 років паспорт на сьогодні повинен бути обов'язковим. Тобто, якщо хоче змінити, отримує спочатку паспорт, звертається до відділу, проходить процедура зміни, а лише після того отримується свідоцтво про зміну і знову звертається до міграційної служби за отриманням нового паспорту. Нового паспорту на нове прізвище. Да. Через суд такі питання не вирішуються, це можна вирішити безпосередньо у відділах реєстрації. Да. Ви сказали на початку, що чимало
чимало пілотних проєктів було започатковано у Вінницькій області, зокрема. Власне, які це пілотні проєкти? І дійсно, останнім часом достатньо багато Мін'юз запроваджує пілотних проєктів, які припадають саме на Вінницьку область. Чому наша область така в центрі уваги? І які, власне, пілотні проєкти були запроваджені останнім часом? Ну, хочу зазначити, що вже зараз в нас не тільки Вінницька область, а зараз до пілотних проєктів, ну, можна сказати, підключається абсолютно вся Україна. І я коротенько розповім про кожен пілотний проєкт, які в нас були досягнення за 17-й рік, і які зручності це представляє для громадян. Ну, як вже ми не один раз говорили і наголошували, перший це в нас був пілотний проєкт Міністерства юстиції. Це прийняття працівниками відділів документів, необхідних для державної реєстрації народження та вручення свідоцтва про народження безпосередньо в закладах охорони здоров'я, де відбулися пологи. У нас в Вінницькій області охоплено всі пологові будинки і всі відділи задіяні. Так виходить, що в нас пологових будинків трошки менше, як відділів, тому що в деяких населених пунктах у нас припадає по два відділи на один пологовий будинок. Що ж можна сказати, що за 2017 рік в нас зареєстровано 5613 свідоцтв про народження безпосередньо в пологовому будинку. Тобто, якщо відкинути ту реєстрацію, яка припадала на виконавчі комітети, то це виходить 56% від загальної кількості зареєстрованих народжень. Тому сміливо можна сказати, що дана послуга, даний сервіс в нас користується попитом. І я ще раз закликаю батьків. Беріть з собою пологовий будинок, всі необхідні документи. Розкажіть, будь ласка, такий коротенький механізм, що саме дійсно для цього необхідно і скільки часу процедура займає? В нас визначений для кожного відділу графік. Вони всі ці графіки і всі часи, коли приймаються документи, є на сайті Головного територіального управління юстиції, з ним можна ознайомитись. В основному це в ранкові години працівники відділів виходять до пологових будинків, вони приймають документи, складається там заява, батькам саме головне це визначити з ім'ям дитинці і взяти з собою паспорти, свідоцтво про одруження. І в другій половині дня працівники приносять уже готове свідоцтво і вручають батькам. Буквально тобто, в один день все буквально це відбувається. В один день. Тому не потрібно батькам турбуватися про те, що потім отримати документи, можна насолоджуватися своєю дитинкою, приділяти їй увагу, а працівники відділу все зроблять за батьків. І новонародження маля з перших днів свого життя вже є повноправним громадянином нашої країни з першим документом, власне. З першим документом і, власне, Міністерство юстиції України не стоїть на місці. Ми далі почали розширяти свій сферу послуг, зокрема про державні реєстрації народження. Якщо у батьків є необхідні документи, які необхідні для реєстрації місця проживання новонародженого, ми теж можемо прийняти заяву і передати ці документи до державних реєстраторів. І доволі громадяни почали відкликатися на даний сервіс. І в нас в 2017 році було уже 1486 заяв таких прийнято. Працівники приймають заяву з пакетом документів, там копії документів в основному треба, подають до державних реєстраторів, які займаються місцем проживання. І тут вже буде зареєстровано місце проживання новонародженої дитинки. Що ще хочу сказати, що в Вінницькій області сервіс от по врученню документів в пологовому будинку, він великою мірою користується попитом. Це в Крижопільському районі, в Немирівському і в Шаргородському. В них досягає до 85% від усіх зареєстрованих народжень по району. Тобто активні такі громадяни. Активні громадяни і доволі дуже гарно йде співпраця. І всі задоволені, я рахую. Шлюб за добу. У нас багато пілотних проєктів. Недавно у нас 3 лютого була річниця, коли в місті Вінниці було запроваджено пілотний проєкт «Шлюб за добу».
кожним місяцем, можна сказати, з 17-го року в нас даний пілотний проєкт все більш користується більшою і більшим попитом серед громадян. Зареєстровано 466 шлюбів в рамках даного пілотного проєкту. Ну, як спочатку ми кругом повідомляли, був один організатор у нас, це комунальне підприємство «Подільський туристично-інформаційний центр», який заявив там кілька міст для державної реєстрації. Це Вежа Артинова, Європейська площа, прозорий офіс Вінницької міської ради, що знаходиться на Соборній. В кінці року до нас приєдналось ще одне комунальне підприємство, яке виявило бажання теж брати участь у даному сервісі. Це є центр державних реєстрацій. І місцем проведення державних реєстрацій вони заявили торговий центр «Скайпарк». Ну і там вже є... То вибирають найпопулярніші такі місця, куди, де проводить час молодь. Так, да, і в нас вже є там досить зареєстрованих державних реєстрацій. Тобто молодь, не тільки іноземці, звичайно, є якийсь відсоток іноземців, які подають свої документи для державної реєстрації іменно в пілотному проєкті «Шлюб за добу», але доволі зараз і громадяни України теж починають користуватися даним сервісом. А яка різниця між шлюбом звичайним і шлюбом за добу? Якісь документи, чи можливо оплата, чи в чому різниця? Ну, оплата, що звичайно... дає, що робить можливим, скажімо так, так, укладання такого шлюбу? Оплата, звичайно, в нас тут має вищу ціну. Виходить в нас в Вінниці шлюб за добу 2050 гривень, складає, ну і 85 копійок державного мита. 85, державного мита. Державного мита, так. Mm-hmm. Да. Ну, звичайний шлюб в відділі можна укласти за 85 копійок, так. Ну, при цьому є місячний термін, який необхідно обов'язково витримати. Пілотний проєкт «Шлюб за добу» дає можливість громадянам зареєструвати шлюб, коли вони хочуть, за добу, чи визначити з якимось іншим днем, але не враховуючи місячний термін. А які документи необхідно для цього? Всі ті самі документи, що і для державної реєстрації шлюбу звичайного. Тобто, якщо це молоді люди, які ніколи не перебували в шлюбі, вони подають два паспорти. Якщо це шлюб повторний, повинен бути пред'явлений, крім паспортів, ще документ, який припиняє попередній шлюб. Ось у нас наближається свято, свято закоханих, воно дедалі стає популярнішим в Україні. Що пропонує відділ реєстрації і Міністерство юстиції, власне, тим закоханим, які, можливо, виявлять бажання укласти шлюб того дня? Так, Міністерство юстиції України не стоїть на місці і постійно працює над тим, щоб наблизити до громадян адміністративні послуги у сфері державної реєстрації актів цивільного стану та максимально задовільнити потреби наших громадян. І тому на 14 лютого, на день закоханих, на День Святого Валентина, хто як називає це свято, завдяки Міністерству юстиції буде проведений захід, який буде називатися «Кохання поза часом». В нас у місті Вінниці для проведення цього заходу визначений відділ Вінницький районний відділ державної реєстрації. Він знаходиться за адресою місто Вінниця, вулиця Замостянська, 7. Це приміщення Замостянського прозорого офісу. І що це, власне, за акція? Значить, всі бажаючі, молоді люди, та взагалі всі бажаючі, почуття яких уже перевірені. І хто хоче, щоб даний день їм запам'ятався на все життя, вони мають можливість подати до даного відділу, який я назвала, заяву на державну реєстрацію шлюбу. Крім того, громадяни, які вже раніше подали заяву на державну реєстрацію, мають можливість у один із таких найромантичніших днів у році до 24-ї години 14-го числа, тобто відділ буде працювати до 24-ї години, зареєструвати шлюб,
або ж подати заяву. Тому ми чекаємо всіх бажаючих. У відділі буде створена відповідна романтична обстановка, яка притаманна Дню закоханих. Будуть створені всі умови для наречених. І всіх бажаючих ми запрошуємо в цей день до нашого відділу. Ще ж будемо сподіватися, що всі закохані знайдуть один одного і в разі такої і потреби, і, можливо, бажання укладуть дійсно свій такий шлюб. Романтичний в романтичний час. Я вам дякую за інформацію, яку ви надали. Сподіваюся, що вона стане в нагоді нашим громадянам. Дякую, шановні громадяни, що були з нами. На все добре. Бувайте!